Є велике запитання до працівників «Укрзалізниці», адже змусили українського військового їхати 3 години в тамборі вагонопотягу «Інтерсіті». Річ у тім, що з військовим їхав службовий собака породи лабрадор. Представники залізниці пояснили, що тваринам вище 45 сантиметрів в холці забороняється подорожувати в потягах «Інтерсіті». Для цього потрібно повністю викупити купе та мати обов'язкове спорядження, повідець і намордник.